Привіт, мене звати Богдан. Я в IT вже працюю близько 8 років. Я також вчився на програмну інженерію. Я досить довгий час жив в Данії, що дало мені теж дуже багато досвіду. Працював близько в 7 компаніях, це від якихось маленьких офісів до міжнародних гігантів. Тому, повірте мені, є що вам сказати, і я поділитися яким досвідом. Фронтенд – це дуже перспективна галузь розвитку IT. Тобто фронтендом – це є те, що ми бачимо в браузері, але зараз це дуже часто те, що ми бачимо в мобільному телефоні і тому подібне. І фактично на всіх пристроїв. Враховуючи, що зараз все фактично переходить в браузери, цю галузь, як мінімум, варто вивчати, тому що вона забезпечить вас роботою. І знайти якісь позиції набагато легше, ніж на багатьох інших напрямах. Даний напрямок є перспективний, тому що він відкриває для вас дуже багато можливостей в розробці. Ви можете писати програми під мобільні телефони, під комп'ютери, під VR і практично під все. І це є одна мова програмування, яка і розвивалася, і буде розвиватися. Також, можливо, чули фразу, що все, що може бути написано на JavaScript, буде написано на JavaScript. І насправді так відбувається зараз. Тому ця галузь вам точно забезпечить роботою як найближчі, я думаю, найближчі років 10-20, а то і більше. Тому що ви отримуєте розширений набір знань і навиків від людини, яка тим займається, а не просто академічно вивчає когось по книжках. Ви отримаєте реальний досвід розробки, ви отримаєте реальні знання, які ви можете продати і отримати за це оплату, а не лише як якесь хобі, яке ви почнете і забудете. Саме тому варто долучитися до нас.